Масштабний пам'ятник вірменському алфавіту відкрили на території Вірменської апостольської церкви в Запоріжжі. 36 літер алфавіту, виконані з граніту, створювали абетку півроку. За словами віце-президента Союзу вірмен Запорізької області Рудольфа Копяна, вірменська абетка – одна з найдавніших у світі, створили її в 405 році нашої ери. І зведена в Запоріжжі абетка – перша подібна конструкція за межами республіки. Її відкриття приурочили до Дня незалежності Республіки Вірменія.